Біжирний потенціал дійсно має велике стратегічне значення для розвитку регіону. Як демонстрували попередні слайди, ми бачимо, що область досягає значних фінансових результатів, які характеризуються відповідними показниками в рейтингу, але на сьогоднішній день ті масштабні виклики, які постають перед країною в цілому, в тому числі і перед регіоном, говорять про те і потребують додаткових надходжень фінансових ресурсів, а також більше якісного, результативного управління фінансовим. І саме складовою такого управління є контроль. Дозвольте мій виступ розпочати коротко з характеристики результатів тих контрольних заходів, які проводяться управлінням на виконання функцій наданих повноважень управління. І так, за результатами контрольних заходів з метою здійснення контролю за використанням бюджетних коштів, коштів комунальних, державних, проведено 316 контрольних заходів. Яка сума охоплена цими контрольними заходами? Величезна. Понад 9 мільярдів. 9,4 мільярда і в тому числі 6,1 мільярд – це кошти комунальні.